Маркіян Шашкевич, читанка для діточок. Укладач Ярема Гоян. Байки та повістки у виконанні вчителів та учнів з Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич. Двоє голуб'ят. Вивела голубка двоє голуб'ят. Коли вже підросли, питалося одне в матері, як літати навчитися. Приглядалося, як мати літає, і само часто-густо вилітало, щоб знайти собі чим поживитися. Таким чином навчилося добре і швидко літати. Друге голуб'ятко лише завжди у гнізді сиділо, дрімало і чекало, аж мати їсти принесе. Не раз мати нагадувала, щоби вчилася літати, що вона не буде його до смерті годувати, і хто знає, що може трапитися. Але ліниве голуб'ятко не слухало. Втім, надлетів яструб. Мати і скоре голуб'ятко втекли, а яструб впав на гніздо і взяв те, що літати не вміло, хоч тепер дуже каялося, що не навчилося. Хтося замолоду вчитись лінує, не раз той плаче і гірко бідує. Любіть Україну, шануйте її патріотів, читайте отця Маркіяна Шашкевича.